Навчальний рік у Свалявській школі мистецтв розпочався по-особливому. Кожен заклад, який повинен був відкритися з 1 вересня, повинен мати укриття в разі чогось, щоб дітки мали де сховатися. Облаштовували це укриття дуже оперативно, були проведені ремонти. Міська рада в цьому дуже допомогла. Світло, місця для сидіння, вода, аптечка та інше. Облаштували укриття за стандартами, встановили вказівники. В нашому укритті є все необхідне для в разі чогось. Є аптечка, є вода, є сухпайки. Все, що потрібно в таких екстремальних умовах. У класах, як і раніше, займаються учні. Проте війна внесла свої корективи. До Дня міста, який відзначається сьогодні, 21 вересня, вихованці школи мистецтв готують особливі номери. Музику «Танцювати біля неба, надію нести» і флешмоб «Україна понад усе». Так, з'явилося більше на патріотичну тематику. Можна щось придумувати, танці якісь із рухами. Розвивати своє мислення. Зараз, крім основних дисциплін, учні школи щоденно вивчають правила поведінки та алгоритми дій в небезпечних ситуаціях. Нам розповідали, що коли повітряна тривога, потрібно швидко брати речі та і спускатися в підвал і сидіти весь час, доки не закінчиться тривога. За допомогою танцю можна виразити свої почуття, якісь емоції, показати свій стан, щоб якось розвиватися, навчитися чогось нового, якихось рухів, станців. Наприклад, малювання мені допомагає зануритися в цей світ і не думати, що відбувається в цей час. А в сусідньому кабінеті юні художники займаються образотворчим мистецтвом. Малюють у різних техніках, проте їх роботи просто вражають. Мені дуже подобається малювати, бо це дуже заспокійливий процес. Дуже весело, тут багато дітей, їм дуже цікаво малювати. Ми малюємо різними красками, олівцями. Різні теми. Я малюю композицію «Рух». Я зобразила, як миші втікають від маленького кота. Я малюю очі, які будуть плакати. Це я тут передаю у картині цій сьогодення очі, які плачуть за всю нашу країну. І вони будуть стікати в такий ручій. Працюють з дітками за програмою «Нуш». Працюємо зараз над новою програмою «Нова українська школа», новітня програма. Ми для себе вибрали програму трьохрівневу. Це для елементарного підрівня, базовий підрівень і для діточок, які бажають йти далі, для вступу поглиблений рівень. Ми рахуємо, що то є вищий рівень. Образотворче мистецтво, гра на музичних інструментах, таких як скрипка, фортепіано, гітара – у топі найпопулярніших дисциплін. Є у нас хореографія, дуже сильний у нас відділ хореографії, а в майбутньому працюємо з цю програму, що ми розробили. Ми хочемо відкрити на другий рік, цей рік у нас вже не вийшло, хочемо розробити вокально-хоровий відділ. У нас є дуже багато талановитих діточок по вокалу, але, на жаль, вони займаються тільки як додатковий предмет вокалом, а на другий рік хочемо залучити і спеціалістів, щоб у нас був вокально-хоровий відділ. Я думаю, що то нам вдасться. 529 учнів наразі навчаються у Свалявській дитячій школі мистецтв. У зв'язку з військовим станом кількість учнів зменшилася від того року, тому що багато сімей залишило своє рідне місто і виїхали за кордон, там де безпечніше жити. Але в нас є ще переселенці, яких ми прийняли до нас в школу займатися, відвідувати уроки. Цей нелегкий час, воєнний час, важко дуже діяти
робити якісь організації, але ми не здаємося. Ми далі будемо готувати діток, щоб вони привчалися до сцени, щоб художники малювали, діти-художники малювали на вулиці, були пленери. Незважаючи на всі труднощі та виклики сьогодення, маленькі закарпатці продовжують знаходити відраду у творчості, навчатись та розвиватися. Не так давно я виконую обов'язки директора Солявської школи мистецтва, але ми так впевнено йдемо вперед, впевнено робимо розвиток культури та мистецтва нашого краю і не будемо здаватися. Ми покажемо всім, що ми українці і що в нас є майбутнє, і діти наше майбутнє.